В'ючаки та олені. Важливе питання. На коня осел дивився і від заздрості давився, бо коневі ж те і це, і овес йому і сінце, і хороше в нього стіло, і смашне у нього піло, і купають же його, влаштувався його-го. А коли в сувору пору поскакав той кінь із двору разом з вершником своїм, і обидва в пеклі бою десь наклали головою, більше сел не заздрив їм, навпаки, радів із того, що життя простеньке в нього, хоч голодне і пусте, так безпечне зате. Що ж, не будемо лукавить, байка ця питання ставить: як ви в світі живете? Поклоніння. Віз чоловік на ослі статую доброго Бога. Люди, дорослі й малі, бігли дивитись на нього. Люди забули про все, спини в поклоні згинались. І запишався осел, ніби йому поклонялись. Раптом хазяїн його, як упоріщить по лобі: «Де це ти бачив таке, щоб поклонялись худобі?» Дивне питання. Якраз часто доводиться й нині кожному з нас у недобрий час низько вклонятись скотині. Облизень. З можновладними вступать страшно у контакти. Це підтверджують такі історичні факти. Раз пішов осел у ліс полювати з левом. Виганяв на нього кіз отчайдушним ревом, а коли настала ніч, постягали трупи, лев, не кваплячись, розклав здобич на три купи. Вищу я беру як цар, як мисливець нищу, а до третьої торкнись тут на місці знищу. Лев сказав: «І все закон, спробуй з ним змагатись». То й лишилося ослу тільки облизатись. Вміння жити. Дорікає в зоопарку ослові ослиця: «Глянь, до чого дожились ми, страшно подивитися. Робиш, горбиш, хто захоче, на тобі поїде. А яке ми стіло маємо, повернутись ніде. Подивись ти на сусідів, глянь на павіана. Вже до чого ж то тварюка підла та погана? Ціле літо корчив пику та дурів від жиру, а недавно перебрався на нову квартиру. А коли оту квартиру влітку будували, на тобі возили воду і матеріали. Ти й шачиш, як проклятий, і не маєш хати». Тут ослу терпець урвався: «Перестань бурчати! Павіан кривляться вміє підлизатись. Роботязі, до такого соромно рівнятись». Норма. Йшли удвох осел і мул, сильно навантажені. Шкандибав собі осел і бурчав ображено: «Хто придумав отаку нерозумну норму? Чом це мулові дають вдвічі більше корму?» Ще пройшли... Осел пристав, вантажу частину перекласти довелось мулові на спину. Ще пройшли, осел кульга, ледве тягне ноги, зупинилися, зняли, і останнє з нього. Мул поніс увесь вантаж, не питав про норму. То чому ж йому не дать вдвічі більше корму? Друзяки. Дідусь на ярмарку гука: «Купіть у мене віслюка!» «Не пошкодуєте!» – кричить і гупа себе в груди. «Він до роботи дуже злий, повірте мені, люди!» Купець сміється: «Це слова! Я лиш тоді повірю, коли у власному дворі тварину перевірю!» Дідок погодився: «Бери, будь ласка, перевір!» Узяв купець того осла, поїв до себе в двір.
До 4 своїх ослів пустив у темний хлів, сам збоку став собі і жде, з ким дружбу заведе. Отак, постоявши часок біля дверей, побачив, що подружився новачок з ослом його ледачим. Таку там дружбу завели, немов у купанці росли. Оце й кінець, сказав купець, тепер все ясно діду. На цьому ледреві я далеко не заїду. Отак ведеться і в житті. Подібно по духу ледащо знайде в темноті навпомацьки понюху. Підлесливість. Колись один хазяїн вертляву мав собачку, що гарно танцювала, звичайно, за подачку. Хазяїн біля хати сідає обіда, собачка затанцює, він кісточку їй кида. Позаздрив тій собачці старий осел в хати і теж під час обіду пустився танцювати. Стрибав він, як скажений, крутився вихилясом, але його хазяїн почастував не м'ясом, а написав на спині ослискові подяку, побив на ній дубину і замашнуло маку. Отак один кривляка на службі підвизався, ганявся за начальством, прислужував, лизався. І ось уже без діла тиняється півроку, говорять, промахнувся, лизнув не з того боку. Хитрування. Через річку йшов осел, сіль таскав на спині, ліг у воду і лежав довго в баговинні. Як підвівся, почухрав жвавою ходою, солі з нього добрий пуд вимило водою. Вдруге губку ніс осел, ліг посеред річки, губка в себе натягла добрий пуд водички. Навантажений хитрун ледве став на ноги, ледве виліз, і в рівчак полетів з дороги. Над мораллю тут не слід голову морочить. Хто хитрує, той завжди у біду ускочить. Позичка. «Всі звуть мене дурним», – сказав осел свині. «Ти, може б, розуму позичила мені?» «Ні», – крикнула свиня, обурена до краю. «Я розуму не позичаю». До баєчки мораль таку додати личить. Як Бог чогось не дав, свиня вже не позичить. Упертість. Осел у прірву лізе. Погонич за хвоста. «Куди ж ото ти пресся?» – уперто пита. «Осел із шкури пнеться, над прірвою повис. Погонич не пускає, назад, бодай ти скис. А потім з пересердя штовхнув осла того, по-твоєму хай буде, і відпустив його». Рабство. Тикі і свійські зустрілись осли. Дикий гукнув, здоровенькі були. «Вигляд чудовий у тебе, шановний, ситий ти, митий, здоровий і повний». Згодом побачив свійського дикий, як той вантаж приносив великий, бачив, як бив його злий чоловік, палкою тикав у морду і в бік. «Краще, подумав, я буду не ситим, ніж отакою ломакою битим. Тут ні пояснень не треба, ні слів, щоб не рівняти когось до слів». Документ. В багатьох до жартів є охота. В зоопарку просто серед дня на велику клітку бегемота почепив хтось вивіску «Свиня». Бегемот ображений закляк. Як же можна жартувати так? Стука грюка мордою обграти, хоче кляту вивіску зірвати, а осел, що швендяв навмання біля клітки, загорлав: «Не грюкай!» У документі сказано «Свиня», то сиди тихесенько і хрюкай. Райське життя. Якось пив осел водицю з голубого ставу і побачив лебедицю, горду, величаву. Ой, промовив, ти прекрасна, птахо моя мила, незвичайна шия в тебе і чудесні крила. Я на тебе дуже схожий, хоч живу й на суші. В тебе шия довжелезна, а у мене уші. Не ховайся ти від мене у високій хмарі, а ходімо до сараю, житимемо в парі. Не промовила нічого птаха сніжно-біла, гордо крилами махнула, в небо полетіла. А осел і досі вірить, що в його сараї було б жити лебедиці краще, ніж у раї.
Погоня. Якось лев забрів голодний з лісу до села. Там помітив біля двору сонного осла. І про те, що близько люди, він на мить забув, бо, як сказано вже вище, голоднющим був. Раптом близько на загаті півень «Кукурік!». Лев злякався, розгубився, повернув і втік. А осел схопився з місця і чкурнув за ним. Мчить аж пара свище з носа, аж із рота дим. За високою горою лев спинився враз і ослискові вклонився. «Рад вітати вас!» Він подав ослові лапу і зробив це так, що ганятись більш не буде ні за ким ішак. Улесливість. У тернику лисиця побачила осла і тут же дорікати листиво почала. «Чому не бережешся, не їж ти колючок, бо ти ж пошкодить можеш свій ніжний язичок?» Осел поглянув скоса та лисеньку шарах, аж брязнула підкова у неї на зубах. Скрутилася хвостата і нітелень мовчок, перекусила навпіл солодкий язичок. Перевтілення. Десь у лісі, чи то з жиру, а чи просто з дуру, одягнувся осел вухатий у левену шкуру, розігнав гучним ревінням звіриної птицю, потім рявкнув із-під дуба на руду лисицю, а лисиця не злякалась. «Голосок добрячий, та я чую за 100 метрів запах твій ослячий. Сизим голубом воркуєш, вовком завиваєш, але суть свою глибинну все ж не заховаєш». Еміграція. Жив осел садівника. Дуже мучився у нього. Ревно Господа просив: «Дай хазяїна нового». Прийшов до гончара, та не вигадав нічого. Знову Господа благав: «Дай хазяїна нового». Став служити чинбарю і реве: «Пропав я з дуру. Цей страшніший за усіх, він здере з мене шкуру». Дехто рветься в інший край, але вибачте на слові, хоч тікай, хоч не тікай, скрізь однаково о слові. Панібрат. Колись осел, як з левом зустрічався, увесь тремтів і дихати боявся. Тепер гукає: «Гей, старик, здоров!» Це значить, лев на пенсію пішов. Блат. Темним гаєм протікає кручена ріка, не глибока, не широка, та завжди швидка. Упаде звіря у воду, тільки блисне хвіст. Треба, вирішили звірі, збудувати міст. І сказав кабан ведмедю: «Ти, старий штовхач, відправляйся завтра вранці в голов ліс постач. Може, дощок там дістанеш кубометрів 100. Проштовхнуть це діло зможеш ти і більш ніхто». Почвалав ведмідь раненько в голов ліс постач і нічого не добився, хоч сідай та й плач. 10, каже, кабінетів обійшов дарма, там ніхто мене не слуха, навіть не прийма. Тут лисичка хитромудра думку подала: «Ви пошліть до голов лісу штовхачем осла». І пішов осел охоче в клятий голов ліс і нарядів цілу в'язку у зубах приніс. Через тиждень лісовози привезли 500 кубометрів добрих дощок і важких колод. «Як це ти, ведмідь понуро, – запитав осла, – так легенько і швиденько провернув діла?» А осел: «Чому не можу провернути я? Там у мене всі знайомі, братія моя». Раптом збоку обізвався молодий бобер: «Ну нащо ти так багато лісу нам припер? Сам же знаєш розпрекрасно, що у нас ріка не глибока і не широка, якраз вузька». А осел оглянув річку і сказав: «То й що ж? Я ж не знав, як міст поставлять. Впоперек чи вздовж?» Точка зору.
До осла цвірінькнув з гілки гробець. «Здрастуйте, великий дядько жеребець!» І осел, задравши морду, з того часу ходить гордо, просто страшно підійти. Він з кобилою на ти, рисаків за гриви смика, зве вже другом жеребця. Скільки є таких великих з точки зору гробця? Звання. Папірець восла на лобі, а на тому папірці чітко виведено букви «Кандидат у жеребці». «Що це в тебе, етикетка?» – здивувалася свиня, а осел. «Ну що ти, дітка, це таке моє звання. Хто ж тебе ним удостоїв? Хто його тобі присвоїв? Старші коні чи воли? Що ти, діточка, осли?» Замість гострої моралі додамо лиш кілька слів. Легко вченим стать ослові між таких, як сам ослів. Власне бажання. При коні осел вухатий значився ад'ютантом. Він прислужував з лакейським тактом і талантом, відганяв старанно гедзів, комарів і мошку, та помалу і зазнавався, нахабнів потрошку. Став коня за хвісти гриву смикати щосили, залицятися наважився до його кобили. Кінь розсердився та й двинув по зубах осляру, так що бовдур покотився шкибертом до яру. А торохнувши наказа, дав старому півню: «Проспівай ослові славу відповідно рівню. Прокричи, що ад'ютантом був він першокласним, а до яру покотився за бажанням власним». Режим. Виводили цикади свої дзвінки рулади. Осел гукнув: «Цикади, що ви їсте, щоб мати хороші голоси?» Відповіли цикади: «Нічого, крім роси». І той осел вухатий, щоб гарний голос мати, лизав росу з травиці, лизав із бур'янів, росою харчувався, аж доки одубів. А жаль. Якби не сталась така біда з ослом, на конкурсі копитних рвонув би він диплом, чи навіть і медаль, тому його так жаль. Одноголосність. Спав осел біля дороги, простягнувши ноги, 7 вовків із лісу вийшли, стали проти нього. Старший мовив: «Починаєм, попрошу всіх сісти. Про осла питання ставлю, пропоную з'їсти. Хто за це підняти лапи?» Загарчав сердито. І осел з просоння вгору теж підняв копито. «Ти диви!» – вовки зраділи. «І осел не проти!» Та негайно й заходились сонного пороти. Порадники. Лихо трапилося, жінка вмерла в бідняка, плаче бідний, та на долю гірко нарікав. Утішають його люди в горі та журбі: «Ми ще кращу молодичку знайдемо тобі. Через тиждень у сіроми околів ішак». Ще сильніше, ще гіркіше заридав бідняк. Знову збіглися сусіди: «Що ти за дивак? Коли жінка в тебе вмерла, ти не плакав так?» «Так тоді ж, як жінка вмерла, говорили ви, знайдем кращу молодичку. Годі, не реви! А тепер, коли могила ішака взяла, з вас ніхто уже не каже. Знайдемо осла». Барабан. Хазяїн бив осла свого в степу і біля ясел, дубасив палкою і києм, аж доки здох осел. Хазяїн шкуру облупив із мертвого осла, на барабани і натяг, щоб голосно гула. По шкурі гатить він щодня, сусідів веселить, і людям весело тепер, і ослові не болить. Про що говорить притча ця? У чому байки суть? Вона про тих, кого в житті і після смерті б'ють. Божа кара. Верблюд великі роги побачив у бика і почвалав до Бога: «Я хочу мати роги, як у бика гука». А Бог: «Які ще роги? Навіщо й кому?» Та й відчекрижив вуха ножакою йому. Ображений на Бога, на той неправий суд, частенько на двоногих плює тепер верблюд.
Не гнівайтесь на нього, бо дай ти клятий здох, побачивши людину, він думає, що то Бог. Зворотний зв'язок. У пустині на привалі молодий собака, обчіплений медалями, з верблюдом балакав. Як ти тільки жити можеш з вухами такими? Вони ж такі малесенькі, що ти чуєш ними? Ось я чую, як билинку вітер заколише, що хазяїн мені шепче, навіть як він дише. А верблюд сказав спокійно на хвальбу собачу: «Втім, що вуха в мене куці, лиха я не бачу. Як мішки на мене валять, мотузками в'яжуть, не люблю я прислухатись, що про мене кажуть. Будь я гарний чи поганий, вдалий чи невдалий, однаково не повісять на шию медалей». Терпіння. Йдуть без їжі й води по пустині верблюди, дуже довга їхня путь, сьомий день уже йдуть. Раптом став один із них і сказав сердито: «Що б про нас хто не казав, а я хочу пити». Хай допитливий читач ось що зрозуміє: молодчина справжній той, хто терпіти вміє. Покірність. Перший раз, побачивши верблюда, на всі боки кидалися люди. І зайти боялися у двір. Всі питали, що воно за звір. А узнавши, що він дуже смирний, до людини лагідний, мирний, загнуздали, потім запрягли, а сердиті, бити почали. Бути добрим, лагідним на вдачу – то високий від природи дар, але злому вмій давати здачі і платить ударом на удар. Чесність. Далеко десь за морем, у пустині, був магазин, а в тому магазині верблюд водою і сіном торгував. Він чесним був, не крав нічого з роду. У себе сам і сіно купував, і навіть воду. Недавно куцу баєчку оцю я прочитав якомусь продавцю, і він сказав: «Байки твої чудові, але читай їх краще верблюдові». Справжні друзі. Олень дивиться у воду: «Роги в мене гарні, тільки ноги нехороші, дуже незугарні». І, уздрівши раптом лева біля водопою, рвучко кинувся тікати, полетів стрілою, мчить по полю, по роздоллю, аж хурчить ногами. В гай ускочив і за гілку зачепився рогами. Лев догнав його, ударив лапами по спині. Застогнав нещасний олень при лихій годині: «Ех, даремно я вас гудив, вірні мої ноги, ви мене урятували б та зрадили роги». Чорна невдячність. Гнали оленя мисливці через сотню гін, винограднику зеленім заховався він. Як пройшли мисливці мимо, пронесло біду, заспокоївся рогатий, взявся за їду. Рве, гризе, шматує листя, трощить виноград, а мисливці тріск почули і кинулись назад. І поранений смертельно впав рогатий з ніг, умираючи промовив: «Це мені за гріх. Виноград мене від смерті злої захистив, я ж невдячністю своєю грубо заплатив. Заповіт усім лишаю в передсмертний час: не спішіть то кусати, хто врятує вас». Біда. На рівнині прибережній, у траві високій, випасався біля моря олень одноокий. Він уважно оком зрячим оглядав долину, щоб мисливці не підкрались у лиху годину. А незряче темне око повертав до моря, з того боку не чекав він ні біди, ні горя. Та пливли по морю люди, оленя уздріли, і впились йому у ребра смертоносні стріли. Так біда по світу ходить, і ніхто не знає, звідкіля її чекати, із якого краю.